гречаний суп, рисовий суп. І готували, було в нас таке, що ми готували кашу джавеліну. Вихователька-методист Людмила працює в садочку 32 роки. Розказує про список меню для військових. Окрім звичайних перших страв, до свят готують паски, варять яйця та випікають імбірне печиво. Готують за рецептурою, все по грамах, інструкція для споживачів всередині. Тут зазначено все, що ми використовуємо, тобто цибуля, буряк, морква, картопля, сушений кріп, петрушка, лавровий лист. Потім вставляємо в цей пакет також томатну пасту і вставляємо сюди цю рецептуру, щоб наші захисники, коли готують, змогли переглянути. Жінки працюють у фартухах. Дизайн та вишивка автентична. Жовто-блакитне серце із написом «Разом ми – Україна». Без форми нам от ніяк. Ми хотіли заявити про себе, що наша команда є, вона є у уніформі. І тому вирішили з дівчатами пошити саме такі фартухи і косинки з принтом «Разом ми – Україна, все буде Україна». Ініціатива допомагати військовим в колективі з'явилась одразу після повномасштабного. Плели сітки, в'язали носки, але потім переформатувались у суху кухню. На початку російського вторгнення садочок не працював, тож колектив вирішив створити волонтерський хаб. За підтримки міського голови, міської ради були закуплені сушарки і ми долучилися до цього процесу. Почали сушити овочі, почали фасувати, потреба дуже велика була і є, вона залишається. Тому забезпечуємо через гуманітарний штаб саме таким чином гаряче харчування нашим військовим. Коли ми фасуємо, це коли денний сон у діток. Частина працівників залишається з дітками, оберігають їхній сон, а частина працівників долучається до фасування. Не тільки перші страви готують на кухні, тут також є і вітамінні смаколики. Яблука сушили, груші, як у нас були, теж додавали. А це нам... волонтери, да, Георгівна, по-моєму, нам прислали теж сушка, де там знаходяться абрикоси, фінік. Ну, вкладаємо, все нормально, сочетаємо приємне з полезним. І так, це треба, щоб хлопцям нашим, звісно, допомогти, щоб скоріше була перемога. Старша медична сестра закладу пані Лілія нам розказує, страви, які фасують жінки, мають чітко прорахований склад поживних елементів. Такий підхід важливий, бо це впливає на здоров'я військового. Всі інгредієнти вичитано і поєднано на перевод дорослої людини. Все збільшено. Якщо на дитину йде картоплі 40 грам, то для дорослого там буде 100 грам. Так само капуста. На дитину 18, на дорослого 36. В асортименті дуже багато. Суп картопляний із укропом є, суп пшеничний з овочами, суп із сочевиці. Також є суп гороховий, є горох, ми продрібнюємо через блендер і таким чином хлопці його можуть запарити і він швидко буде їм уже придатний. Дізнаємось перед відправкою страв на фронт, обов'язкова дегустація. Ви вдома готували? Набірчик на пробу. Ми вдома не готували, а тут ми готуємо. По-перше, прежде чим відправити до хлопців, ми його тут використовуємо декілька разів, пробуємо, самі з дегустацією знімаємо. Якщо нам щось не подобається чи якісь є сумніви, то ми або віднімаємо інгредієнти, або додаємо і доходимо, навіть можемо з першого разу нам усе підійшло, якщо ні, з другого, з третього трошки змінили. І таким чином воно в нас вже йде так, як треба. Харчові пакунки після фасування направляють у гумштаб. Працівники садочка є членами волонтерського руху «Спільно діємо». Направляють страви на гарячі напрямки – це Херсон, Запоріжжя, Миколаїв та Донеччина. У нас дуже багато хлопців наших, і синів, і чоловіків воюють. І через це ми і започаткували це, щоб допомогти їм. Щоб їм там було сили воювати і смакувати нашими
домашніми стравами.